Битва за Львів. Голосування у час карантину вихідного дня. Говорить Великий Львів у неділю стежитиме за перебігом виборчого процесу та покаже вам усі баталії, порушення та перепалки. Оперативні новини з дільниць, перші результати екзит-полів, аналітика від експертів та представників поліцили Львова. Феномен виборчих перегонів. Чого чекати опісля? З якими маркерами увійдуть в історію вибори міського голови 2020-го? Та що вони принесуть Львову? Усе найважливіше о 19.15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово і будуть почуті абсолютно всі. Спеціальний ефір на телеканалі НТА, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.